Людмила Панасенко живе у Ташиному 30 років. Каже, вантажівки їздять через село. У домівках трясуться стіни та йдуть тріщини. Ось тут пішла тріщина через всю залу, отака тріщина, і з тої сторони пів хати відвалюється, хіба ж це можна? Хата ходором ходить, як їдуть камази, вони ж не можуть тут на скачках, вони не останавлюються, хіба ж це можна таке? Ми скоро на дворі останемося, подивіться, що робиться. У 2019 році 20 кілометрів дороги від Краснопілля до Прогресівки, О-150-303, що проходить вулицями населених пунктів та веде на основну магістраль М-14, відремонтували за гроші обласного бюджету. Проте селяни говорять, від ремонту нічого не лишилося, а ями на дорозі провокують аварійні ситуації. Три дні тому Віталій Нечепорук з друзями ввечері їхав на машині. Яма на дорозі спровокувала дорожньо-транспортну пригоду. Їхали з району. Було видно, туману не було. Їхали не швидко, кілометрів 65 до 70. Попали в яму, вроді би обминув, вроді би і попав в яму, але два диска согнув. Один согнув, але був накачаний, а второй согнув так, що прийшлося міняти колесо. До цього, як полатали, було нормально. Зараз вже взагалі погано. Проїдете в село, там взагалі. Що, коли я ходив в школу, такого не було, таких ям, як зараз. Виходити чергувати люди почали 18 червня. Збираються на виїзді з Березанки. З плакатами та табличками чергують по четверо у різні зміни – 6 ранку. Нам урвався просто терпець. Ми вже п'яті сутки тут, день і ніч. Ми ведемо дежурство, наші чоловіки, жінки. Так що думаємо, що може почують нас. На час знаходження на місці події нашої знімальної групи жодної фури з порушеннями вагових обмежень не було. Люди писали звернення до районної та обласної адміністрацій. Зверталися письмово і до керівництва ТОВ «Скатек Solar Solution Ukraine». Відповіді від останнього ще не отримали. Управління патрульної поліції в Миколаївській області склало дефектний акт за станом дороги Краснопілля-Прогресівка. Так, дійсно, до управління патрульної поліції, до відділу безпеки дорожнього руху неодноразово надходили скарги щодо поганого стану доріг. На місце події направили співробітники відділу безпеки дорожнього руху, які обстежили дану ділянку. Балансоотримувача даної ділянки йому було видано вимогу на усунення недоліків. Якщо ж вказаний термін дані недоліки не будуть усунуті, то відділом безпеки дорожнього руху буде складено адміністративні матеріали за частиною першої статті 140 за неналежне отримання вказаної ділянки. Зараз співробітники Миколаївського облавтодору виконують на дорозі ямковий ремонт. Засипають дірки сумішу з емульсією та щебеню. Працюють третій день. Ну, виходить, як? Емульсія і щебенка. Вона перемішується, виходить така суміш. І воно забивається, ямки вони стоять. Оце ж прошлогодні ямки, оце всі ось. Це ж ми робили, пройшлий рік. Оце, оце. Руйнування, спричинені фурами, робітники не ремонтують. Дорога знаходиться на балансі управління інфраструктури Миколаївської облдержадміністрації. Провідний інспектор управління Олександр Стеценко розповів, звертатимуться до підприємства, щоб вони ремонтували зруйновані фурами ділянки за власний рахунок. Я думаю, що на цій неділі ми будемо писати листа. Трьохсторонній треба якийсь. Ми, як ще навіть чотирьохсторонній, тобто є замовник. То есть замовник это вот эта компания, яка є непосредственно замовником будівництва вот этих сонячних батарей. Потом підрядник, который будет виконувати роботи по ліквідації вот этих зруйнованих ділянок. Потом ми як балансоутримувач і вот эта получается ініціативна група, то есть чи мешканці, чи голови сільсовітів, навіть чотирьохсторонні. От, в моєму розумінні, отак от треба робити. Ми будемо писати в такому духі письмо. Будівництво сонячних електростанцій відбувається поблизу села Ташне на 202 гектарах. Охоронець повідомив, що керівництва на місці немає, а коли повернеться – невідомо. Ми надіслали інформаційний запит компанії ТОВ «Скатек Solar Solution Ukraine», аби дізнатися, чи знає підприємство про руйнування доріг та чи готове відновити покриття за власні гроші. Жителі Березанського району, які чергують на дорозі, кажуть, перекриватимуть рух вантажівок до тих пір, доки компанія не відремонтує пошкоджені дороги. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.